шкуру, готуйся до війни. Участі дислоцированный в городе Славянский Фомин Олег Иванов. Звертаюся до всіх педагогів, до всіх гостей, які сьогодні присутні. Оскільки такі 70-річні давнини проходять крізь наш час. Ми всі відчули на собі, що війна – це хаос, це смерть. І тому нам треба докласти усіх зусиль, чтобы наши... Поздравим всех присутствующих с этим великим праздником. Юноармейцы покажут нам, как они научились. Здравствуйте, юноармейцы, пехотинцы. Здравствуйте! Поздравляю вас с праздником Днем Победы. Ура! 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 Здравствуйте, юноармейцы, пехотинцы. Здравствуйте! Поздравляю вас с праздником Победы. Ура! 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 Шагом марш!